говорили ми про те, що російські війська вони нещодавно здійснили певні підтверджені просування поблизу Часового Яру, так? І чули також про таке, мовити, завдання. Вони люблять собі постійно виставляти якісь терміни, якісь дати. Ну, особливо, коли йдеться про сакральні дати, нібито це от 9 травня, захопити Часів Яр до 9 травня. Як оцінюєте ситуацію, власне, на цьому напрямку? Ну, і спроможності в такі короткі досить терміни захопити Часів Яр, які, здається, перетворюються вже на якісь прообраз Авдіївки чи Бахмута? Ну, це не дуже добра новина, якщо... Це не просто інформація, що вони прагнуть щось захопити до якоїсь сакральної дати. Вони часто це робили. Останні десь півроку, може навіть рік, вони припинили підлаштовувати щось під якісь сакральні дати, тому що ну, в них ми краще готуємось до цього, і вони це розуміють, тому припинили. Зараз ну, це дуже сакральна дата в них 9 травня, бо весь світ вшанує пам'ять загиблих у Другій світовій війні 8 травня. Це день жалоби, день пам'яті. Наша червона макова квітка, і ми пишемо «Ніколи знов», росіяни пишуть «Можемо повторити». Тобто ну, це різниця між менталітетом нашим, цивілізованим і російським. Але якщо б це дав наказ Путін, то вони не будуть шкодувати ні людей, ні техніку, ні сил для того, щоб це не казали, їм набагато простіше покласти десятки тисяч життів, ніж не виконати наказ їхнього фюрера, бо по-іншому його назвати це важко. Це фашистський режим, рашистський, це ще гірше, ніж фашистський режим. Тому цілком можливо, що будуть застосовуватись потужні атаки. Зараз погодні умови дозволяють використовувати важку техніку, що вони вже почали робити. Знаєте, трошечки вбік. Навіть є якесь здивування людей, а чому вони, що за тактику, чому вони почали використовувати важку техніку, броньовану техніку, танки. Тому що ґрунт став твердий, про що казали, що як тільки буде твердий ґрунт або взимку, або влітку, то вони будуть використовувати важку техніку, у них там біля 3000 танків. Ну, звісно, що вони там стоять. Тому танкові удари в тому числі. Ну і, звісно, на жаль, я думаю, що вони будуть знов-таки використовувати авіацію і скидувати важкі бомби, ФАБи, КАБи. Ну, там є різниця. Ну, КАБи – це керована авіаційна бомба, тут немає якоїсь сакральності в абревіатурі, а ФАБи – це власна авіаційна бомба. Тобто вони по великому рахунку, там різні модифікації, але це все плануючі бомби, які можуть деякі навіть підкеровуватись, більш сучасні модифікації, і деякі навіть з спортовим двигуном таким, ну, він не зовсім двигун, він просто пішли, щоб був більш дальній політ. Щось не шпадно, що американські жилетки, які бомбракети, як ми називають, це жартівливо. Оце вони все будуть простити, і місні штурми будуть страшені, мені здається. Ми там тримаємо панівну висоту, що для нас важливо. Далі, за приблизно 13 кілометрів знаходиться вже Константинівка, куди росіяни прагнуть потрапити, бо це залізничний хаб, і ми використовуємо цю залізницю як логістичні шляхи. Їм дуже хотілося б тут мати контроль фізично над цією ділянкою залізниці. Вокзал вони вже зруйнували, туди ракета прилітала. Ну, багато хто користувався Інтерсіті, хто був в АТО в таких місцях, то Київ, Константинівка, там, по-моєму, 5 чи 6 годин, і можна вже доїхати. Якщо треба щось перевезти, чи щось таке терміново зробити, то можна було швидко рухатись. Ну, і крім того, крім таких Інтерсіті, це залізниці, по яким можна техніку, паливно-мастильну, все інше перевозити. Тому вони будуть туди намагатися пролізти. Це небезпечно втратити Часів Яр, бо панівна висота, відповідно, навколо не панівні висоти, і там же низина майже до самої Константинівки, і там тримати оборону буде важче. Ну, про це сказав наш командуючий, пан генерал Сирський, що вони це розуміють. Ну, всі це, ну, тут важко не розуміти. І туди додалися ще снаряди для артилерії, начебто підтягнути певні резерви.
Вдасться чи не вдасться росіянам до 9 травня його захопити? Ну, я б так питання не ставив. Вдасться чи не вдасться взагалі його захопити цей час і вір? Бо ми начебто вже змирилися з тим, що його захоплять, тільки не можемо визначити з дати. Чи встигнуть вони до 9 чи не встигнуть? Ні, чи зможуть, чи не зможуть. Давайте так ставити питання. Мені здається, це буде більш правильно. Пане Олексію, ну, якщо вже говорити про сакралізацію дат, то там росіян... Найперше свято, найголовніше, 7 травня, напевно. Інавгурація терористського очільника Путіна, це теж може віщувати їм якісь, знову, прив'язки до різноманітних дат. Якщо окрім часового яру говорити, то різні джерела кажуть іще про два потенційні напрямки одночасної військової кампанії терористів. Це і Авдіївське, і Роботино. Але чи буде в них спроможність? Бо на усіх цих напрямках активізація є, це видно. І говорять також про певне перегрупування на напрямку Лиманську-Куп'янському. Чи ця активність, так звана, не є, власне, тим початком великого наступу, який ми очікували наприкінці весни, на початку літа, про який так багато йшлося? Дуже приємно, що багато хто з ведучих, з журналістів телеканалу, пробачте, на телеканалах різних чи на радіоканалах починає казати ці слова, про які вже казали аналітики, експерти всередині нашої країни, за межами, що не треба очікувати початок червня, кінець травня, що це буде як по дзвінку до уроку в школі. От почалось перше. Встали і пішли. Так, це, швидше за все, вони будуть підсилювати ті напрямки, де вони зараз роблять наступальні дії. Може, вони будуть пробувати наступати в інших якихось ділянках, це точно ми не знаємо. Я впевнений, що це точно не знають і росіяни, тому що вони намагаються сформувати новітні підрозділи, щонайменше дві армії, про що казав їхній міністр оборони Шойгу. Для цього вони будуть мобілізувати ще до 300 тисяч людей. Це не рахуючи того, що вони щомісячно мобілізують по 30 тисяч людей. Це не замість, а додатково до цього. Чому я кажу, що вони самі не знають? Як швидко можна сформувати військовий підрозділ, армію? Ну, важко сказати. Це залежить від швидкості мобілізації. І коли вже люди мобілізовані, то для того, щоб ці люди стали військовим підрозділом, треба створити всі супутні підрозділи. Це мають бути молодші командири, це мають бути певні служби, які є в кожній військовій частині. Тобто просто там, ну, простіше кажучи, там 100 людей з автоматами не стануть ротою. Рота одностанько, вони будуть структуровані в підрозділи. Молодші командири, командири відділу, судів, певні служби, ну і так далі. Тобто тоді воно працює. Тому це не складне питання, але воно організаційно об'ємне, і на це треба, ну, певний час. І коли вони зрозуміють, наскільки їм вдасться, і скільки їм вдасться, наскільки їм повністю вдасться комплектувати те, що вони планують, і що вони зможуть зробити, тоді в них, знаючи свої сили та засоби, вони будуть використовувати один із тих напрямків, які вони зараз вже відпрацювали в штабах. Тобто вони спрогнозували всі можливі напрямки, де вони збираються робити атакувальні дії, але що вони оберуть, буде залежати від того, що вони зможуть ну, зібрати, скільки сил, скільки ну, техніки, всю військову службу. Тому не те, що вони не знають, що будуть потім вигадувати. Ні, вони все прописано. Це так робиться в будь-якому генеральному штабі, прописуються можливі варіанти, а які вони оберуть, варіант А, Б, С, Д, ще які там, скільки вони прописали, ще раз, це залежить від їхньої мобілізації. А от ті напрямки, які зараз є найбільш гарячими, швидше за все, враховуючи ту мобілізацію по там 30 тисяч, що не менше, кожен місяць, вони будуть підсилювати, припиняти наступ на Авдіївку, наприклад, чи на спроводи Тмарівки-Вугледарту, чи на Гарбутінському напрямку, ну, з якого проляку не буде це припиняти. Якщо в них будуть додаватися люди і буде додаватися те, очевидно, вони будуть на тих напрямках підсилюватися. А от момент з приводу Куп'янсько-Ліманського напрямку. Куп'янський трошечки був призупинений, залишився один Ліманський. Зараз там, ну, відносно не така, не можу сказати тихо, не така з бойових дій. Це швидше за все пов'язано з тим, що вони роблять так звану тактичну ротацію. Тобто ротація не тоді, коли підрозділ відводиться на пункт постійної дислокації, тобто далеко від лінії фронту, а недалеко від лінії фронту, там на десятки, на два десятки кілометрів, і там вони вже доповнюються, проводять свою доладу і так далі. Тобто там такі дії ми бачили з початку цього року, що вони почали це робити, замінювати старі війська, ну, докомплектовувати, робити тактичну ротацію.
Ну і чому саме призупинилось на Куп'янському напрямку? Ну тут російський добровольчий батальйон хоче нас всіх переконати в тому, що це завдяки їхньому рейду і росіянам довелося певну кількість збройних сил перевести саме на того, щоб давати відсіч російським добровольцям. Ну, ми не дуже впевнені, що це відповідає на 100% дійсності, але давайте тим людям, які воюють на нашому боці, дамо можливість вірити в те, і ми зробимо вигляд, що теж в це віримо, що це завдяки саме РДК призупинились активні бойові дії на Куп'янському напрямку. Але це не означає, що вони зупинились повністю. Я думаю, що там цілком можливо буде потужні наступальні дії. Просто так ротацію, щоб просто відпочили, ну це для росіян не притаманно. Це означає, що вони там щось можуть серйозно готувати, і це буде можливо один із потужних напрямків атак на ну те, що ми очікуємо на травень, на початок червня. Але це щоб я не протирічив сам собі. Це не початок буде наступальних дій, це буде пік, швидше за все. Максимальна можливість саме припадуть на початок червня. Так, так можна це приблизно. Не пропонувати, господі, передбачити. Охарактеризувати так, що воно буде зараз наростати до певного моменту, так і по цій динаміці буде вже тоді зрозуміло, ну не те, щоб момент, як ви правильно сказали, а просто коли він дійде до пікового стану. Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися увечері, поговорити про складні гарячі ділянки фронту, так і проаналізувати все те, що зараз відбувається власне на в тих місцях, де ворог почав свою активізацію. І у цій частині заключній на сьогодні головного за день з нами був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни та військовий експерт.